Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, депутати, шановні українці, я хотів би привернути вашу увагу до знаменної дати. Сьогодні, рівно 22 роки тому, 16 листопада 1994 року, Верховна Рада України ратифікувала договір про нерозповсюдження ядерної зброї. 22 роки тому ми відмовилися від ядерного потенціалу. В цьому законі про ратифікацію була така умова. Ми його ратифікуємо за умови надання Україні гарантій недоторканності, суверенітету і підтримки нашої незалежності. 5 грудня 1994 року на виконання Закону України про ратифікацію договору про нерозповсюдження у Будапешті був підписаний меморандум, в обмін на підписання якого ми здали третій ядерний потенціал у світі. На цій високій трибуні колись виступав віце-президент, наш великий друг Джо Байден. Чудовий виступ, який ми з увагою всі слухали. Тільки в цьому тривалому, майже годинному виступу представника Сполучених Штатів, який підписав Будапештський меморандум, жодного слова не згадали про цей меморандум. Президент України Петро Порошенко так само сором'язливо боїться згадувати на кожній міжнародній зустрічі про існування Будапештського меморандуму, який Україна підписала, здала свою ядерну зброю. Нам гарантували недоторканність, повагу, суверенітет, незалежність і розтоптали цей меморандум. Тому я вимагаю від президента України ініціювати інший формат переговорів. Не мінський, не нормандський, а лише в форматі підписантів Будапештського меморандуму. На кожній зустрічі, під час кожної міжнародної розмови президент, міністр закордонних справ мають показувати і вимагати виконання Будапештського меморандуму. Ті, хто його підписав, крім Росії, адже обіцянки дані Росії не коштують паперу, на якому вони написані, а всі інші мають їх виконати. Інакше ціна їхньому слову ноль. І ми маємо відновити ядерний потенціал України. Якщо не виконуємо... 30 секунд, будь ласка, завершити. Якщо ті, хто підписав Будапештський меморандум, Сполучені Штати, Британія, потім приєднався Китай і Франція, якщо вони не здатні виконати ті гарантії, які нам давали, в Україні не залишається іншого шляху, аніж відновити ядерний потенціал, ядерну зброю і захистити себе самостійно. Ніхто, крім нас, не захистить нашу країну.